Tombe la neige. 12 серпня о 19-й годині нас зустріне дах Минори, де відбудеться музичне шоу «Кохання, Париж». Нас проведуть невеликими вуличками міста під звуки мелодій відомих французьких виконавців – Даліди, Едіт Піаф, Шарля Азнавура, Джо Дассена, Заз та багатьох інших. Тож запрошуємо всіх завітати та закохатися разом з нами.